Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу привернути вашу увагу до надзвичайно великої проблеми. Проблеми людей праці, проблеми людей трудового люду. Перша категорія людей праці – це селяни. Сьогодні ціна на молоко з 5 гривень до 2 гривень за літр упала. Для мільйонів українських селян вартість молока, вартість городини – це єдине джерело доходів, можливість годувати свою сім'ю. Сьогодні люди праці у послідженні, ніхто про них не пам'ятає, ніхто про них не говорить. Коли ви востаннє з цієї трибуни Крим, депутатів від Радикальної партії, чули про проблеми людей праці, про робітників, про селян, про інтелігенцію, про бюджетників? Ви розглядаєте, безумовно, багато важливих питань. Але корінь всього – це людина праці. Як живуть? Як заробляють, чи є умови для достойної роботи, чи є умови для того, щоб годувати своїх дітей. Подивіться, який курс гривні до долара в обмінниках, уже майже 30. А голова Національного банку Гонтарева має совість 8 місяців відпочивати, перебуваючи у відпустці. А знецінення заощаджень українських громадян, а невеликі зарплати пенсії, які отримують наші люди, які так само обезцінюються через зростання цін, через падіння курсу гривні. Ми вимагаємо захистити права, заощадження і трудові доходи людей праці. Перше, до президента Порошенка. Негайно подання до Верховної Ради на нового голову Національного банку. Друге. Негайний звіт парламенту Гонтаревої за пророблену роботу. Третє. До уряду вимога встановити мінімальну ціну на молоко і захистити українських селян від пограбунку і від вирізання корів. Пам'ятаймо про людей праці. Дякую вам. Від блоку